Традиційно 1 жовтня – День захисників і захисниць школи мистецтв, художня школа, Центр культури і мистецтв, учні, які малюють живопис, графіку. Вони, звичайно, змогли втілити своє бачення про сьогоднішній світ, про події, які сьогодні відбуваються в Україні, про образ військового, про образ нашого міста, наших соборів. Все це вони акумулювали в таку виставку, яка символічно присвячена саме до 1 жовтня, до Дня захисників і захисниць. І, на мій погляд, це надзвичайно важливо, коли мистецтво, таке образне, абстрактне мислення включається в сьогодення, в ті події, які ми всі з вами проживаємо. І ця виставка, вона має дуже, на мій погляд, велику художню цінність, тому що діти, вони ж щирі, в них же серце відкрито, і те, як вони бачать світ, і як вони малюють сьогодні. Ми будемо максимально її продовжувати довго, щоб багато чернігівців і гостей міста змогли побачити цю виставку. Вона знаходиться в центрі міста, затишно, і всі, хто будуть гуляти, прогулювати сім'ями, щоб дивилися і розуміли про те, що сьогодні мова мистецтва, вона надзвичайно важлива, тому що вона теж кодує нас, наші переживання, нашу національну українську свідомість.